Вітаю, це програма Security Talks. Сьогодні наш гість Зенон Позняк, один із співзасновників Білоруського народного фронту «Відродження», громадський діяч і політик, старійшина Білоруського народного руху. Зеноне Станіславовичу, доброго дня. Я надзвичайно радий, що у вас знайшлась можливість завітати до нас, поговорити. Добрий день. Скажіть, передусім, нам цікаво, як би ви оцінили взагалі білоруську опозицію? Що ви зараз про неї думаєте? Белорусская оппозиция неоднородная. Есть оппозиция, яка почалася з 2020 года, коли був московський план змінити Лукашенко на свого другого ставленника. Ось вона була підрихтована Москвою доволі ґрунтовно. Ось їхній лозунг був такий, який викладав один з їх заснувальників цієї опозиції, такий Бабарика, что треба быть Беларуси разом з Росією, злучитися разом з Росією. І всі білоруси будуть довольні, на це чекають. Вот. Ну, а розмови були такі, що Путін мудрий, вот, і він допоможе демократії в Білорусі, ну і така демагогія. Уся. Так от, коли почалася війна, ця опозиція змінила риторику. Вона зараз так само знаходиться у еміграції. Але сутність цієї опозиції, не глядячи на те, що риторика змінена, тому що, ну, ясна справа, російська агресія, бомбують, це вельми всім світом сприймається негативно. Але коли уявити, що війна скончиться, і застанеться Росія, не важно, в якому вигляді, важно, коли не застанеться як імперія. Ну, то все повториться, тому що їхнє розуміння Білорусі разом з Росією. Вот у чому сутність. А что такое разом с Россией? Что такое дружить разом с Россией? Это про 5-6 годов та самая война, это аннексия, оккупация, смерть и так далее. Вот эта война показала, что будущее наше и Украины, и Беларуси может быть только не разом с Россией. Только ставка на самих себе, на свою культуру, на свою историю, на свой народ и на дружбу с Украиной. Вот что. Так вот, есть такая оппозиция. І є опозиція, яка свою ідеологію тягне від Білоруського народного фронту. Це національно-визвольна опозиція. Це є такий національно-визвольний рух «Вольна Білорусь», шерах організацій, які стоять на національно-визвольних позиціях. Я відношуся якраз до цієї групи людей, які ставлять задачу таку, що Білорусь повинна бути вольною, демократичною республікою, незалежною від Росії, коли Росія застанеться, дружба з Україною, а тепер ставка на допомогу українцям, щоб вони перемогли в цій війні. Тому ми підтримуємо білоруський полк, який тут воює, ми стараємося допомагати йому всіми сродками, ми підтримуємо його і лічимо, що тільки перемога в Україні, перемога над Росією, і коли нам удасться при допомозі українців створити білоруське військо, це знову полк, білоруський полк. Ось. Тоді будучиня Білорусі гарантоване. Ось наша основна позиція і наше розходження поміж одної і другої позиції. А якщо казати про суспільство в цілому, чи багато білорусів справді підтримують Лукашенка? Якщо, можливо, у вас є якась статистика або просто ваша інтуїція, що вам підказує? Що... То, що Лукашенко втратив підтримку, це показав 2020 год. А на самой справе ще раніше, коли були так звані виступи супроти дармоєдів, він зробив таке законодавство, що люди, які працюють на Заході, це дармоєди, не платять податки і так далі. Це було сприйнято народом вельми дренно, були по всій Білорусі протести. І от тоді ця пропаганда, яка підтримувала лукашизм, вона, що називається, пішла на низ. А 2020 год показав кончатково, що Лукашенка підтримки немає.
Что теперь? Конечно, теперь ідзе великая прапагандысцкая работа і з боку Росії, бо ніякого вольного друку нема, вольного телебачення нема. Усё прарасійскае, Росія ўплывае на рэжым Лукашэнкі, Лукашенко праводзіць рэпрэсіі, 50 тысяч у турмах, 1500 палітзняволеных, адбываюцца катаванні, людзей там забіваюць, людзі паміраюць, і кантроль, фактично контроль над кожным человеком. Режим, самая великая милитарная организация в Беларуси – это милиция. Это внутренние войски. Их около 120 тысяч. Больше у Польши, хотя у Польши 40 миллионов. Вот. И Лукашенко обопирается как раз на это. Он не обопирается на армию. Ён не ўпэўнены, ён адчувае, ведае настрой у арміі, што і не можа, кажуць, нічого зрабіць, бо армія не хоча ваяваць. І ён знае, што ён не можа паслаць армію супраць Украіны. А вот на ўнутраную палітыку, на знішчэнне самого народа, на рэпрэсіі, ён абапіраецца на міліцыю, на там гэтыя ўнутраныя войскі спецыяльныя, ўсё. І гэта вот унутраная сіла, якая дае магчымасць кантраляваць увесь народ. Але ж народ засведчыў сябе яшчэ ў 20-м годзе, што ён Лукашэнкі не ўспрымае. І зараз людзям прыходзіцца маўчаць, бо калі падымеш галаву, тут жа і адсякуць. Вот. Але фігу ў кішэні трымаюць. Так што гэтае маўчанне, як бы такое, вот, яно уяўнае. Яно як толькі што-небудзь здрыганецца, все пойдзе па наклоннай, таму што падтрымкі Лукашэнка і гэтага рэжым у народзе не мае. Народ мовчить, зацявся, але знає, що прийде час і все повториться. Зеноне Станіславовичу, скажіть, от буквально цього тижня оцей полк імені Кастуся Каліновського визнаний в Білорусі терористичним групованням. Скажіть, за умов, якщо Україна досягла б перемоги, чи можна було б очікувати такого, я б сказав, більш силового підходу, тобто введення військових саме от цього полку в Білорусі? Який міг би бути такий сценарій, щоб повалити режим Лукашенка? Мы на гэта і спадзяёмся. І ў гэтым заключаецца наша нацыянальна-вызвольная палітыка. Падтрымка полка. Ось, бо мы стаім за тое, што полк гэта узброеная нацыянальная адзінка, якая ваюе за Украіну супраць расійскіх акупантаў. Але вельмі важна, каб на Украіне, ва Украіне разумелі, што трэба дапамагчы, каб гэта адзінка, гэты полк, каб ён меў унутраную аўтаномію, каб мог распараджацца сваёй структурай, каб гэта аснова дала б яму магчымасць стварыць асновы беларускага войска. Вам не трэба шмат тысяч, хай табе 1000-2, это дастаткова ў гэтай сітуацыі. Підтримують, в Білорусі підтримують. І от пайшла такая тэндэнцыя апошні час. Вот мы прыехалі, то заўважылі, што ў ваенным кіраўніцтве Украины пайшла такая тэндэнцыя, што полк Каліновскага павінна быць як звычайная вайсковая адзінка ВСУ, павінны ваяваць і ўсё, і ніякай, так сказаць, асобнай палітыкі беларускай яна як бы не патрэбна. Трэба змагацца з маскалём. Но не змагаюцца. Змагаюцца добра, дарэчы. Але ў нас жа задача вызваліць Беларусь. Трэба ж гэтая сіла, і Украіна павінна быць таксама зацікаўлена, каб гэтая нацыянальная сіла была створана, як кажуць, і яна вырашила пытанне, як кажуць, з паўночным фронтам. І на гэта мы робім стаўку. І, конечно, вельмі спадзяёмся, што украінцы, ваеннае кіраўніцтва Украіны это зразумее, бо это вельмі важны аспект, каб утварылася нацыянальная адзінка, якая вызваліць Беларусь ад дыктатуры і пазбавіць Украіну ад этого ворага, на які робіць стаўка Пуцін, таму што Пуцін зрабіў стаўку на этого Лукашэнку. Вот ён дазволіў яму весці войскі, і з Беларусі пачалі наступники. А які ваші оцінки вже впродовж цієї війни, так би мовити? Ми знали, що відбувалось в 22-му році, але зараз майже закінчується 24-й. Чи збільшилася кількість білорусів, які підтримують саме Україну в цій війні, готові за Білорусь боротися більш рішуче, ніж раніше? От саме за ці 2 роки щось відбулося? Самый усплеск быў у 23-м годзе, 22-23 год. Цяпер адбываецца такое стамленне.
і певне розчарування, тому що ожидання Що такое, дуже довго все, виники, да? так, усё. І гэта ёсць. І, звісно, руская пропаганда тут працює, безумовно. Трошки підняло настрой Курської операції, все ж таки це вельми важливо. Тому вельми важно, каб була позитивна пропаганда, каб була позитивна з боку України. І я вам скажу, що пропаганда російська в Україні, вона працює день і ніч. Під видом української, навіть великого там патріоти, все, але вони створюють таку ситуацію, що білоруси – це вороги, що вони там мовчать, що не дали можливості, все. Це такий наратив, як примусить людей мати негативні відносини до народу. Народ тут не при чому. Якраз наоборот, це союзник, і треба його допомагати йому, щоб він розумів. Для цього треба інформація. І от, скажімо, у Польщі існує студія телевізії «Білсат». Вона в Польщі, і вона працює на Білорусь. Видатно її слухають люди, все, вона робить свій виник, фінансування відбувається, бо це ж гроші. З боку України нічого подобного нема. А це українцям потрібно, як і нам. Була б студія, була б некое телебачення, яке працювало б на Білорусь, на українській мові. Білоруси розуміють українську мову. Можна і на українській мові, і на білоруській мові. Скажімо, наполовину, але це була українська пропаганда у користь українських національних інтересів. Ми це говорили не раз і депутатам, але зрозуміло це сказати, ніхто повинен проявити ініціативу, взятися, бо це все-таки сродки, звісно, це треба становище, тяжкое, все, але, на мій погляд, все-таки було б здорово, коли б появилася б така ініціатива, і вона життєвілася б, коли була б така телевізія, яка працювала по українську і білоруську на Білорусь. Виник, бо на Білорусі, крім російської пропаганди, нічого немає. Позакривані всі газети, позакривані радіо, позакривані студії, позакривані книговидавецтво, нічого по-білоруську. Білоруські книги викинуті з бібліотек. Надзвичай ситуація така, тяжка, супротнаціональна. І коли з боку України працювала б студія, яка і по-білоруську, і по-українську, все зрозуміло. Що ж, ваша ідея дуже цікава. Я гадаю, напевно, треба нам виправлятися. Скажіть ще одне питання. Щодо ядерної зброї. От у серпні 23-го року воєнна розвідка України зафіксувала начебто передачу Росією до Білорусі ядерних боєголовок. Потім сам Лукашенко на початку 24-го року сказав, що є така зброя. На ваш погляд, чи може Лукашенко вдатися до застосування такої зброї, особливо на тлі того, що Путін буквально днями сказав, що він застосує ядерну зброю, хоче внести правки у ядерну доктрину і застосувати зброю ядерну в разі, якщо на Росію або на союзну державу Білорусь нападуть, в тому числі якісь неядерні держави. Очевидно, він натякав саме на Україну. Ну, я вам скажу, Путін говорить це вже 10 років. Ще до війни він таке говорив. Це зрозуміло, його демагогія, це наполохати Захід, наполохати Україну, мовляв, ви тут нас не рушите, тому що ми тут можемо бомбочку на вас кинути. Це таке примітивне полохання. Але відноситься до цього треба серйозно, тому що ці люди не здольні на все. У них є ядерна зброя. Есть только один момент істотний. Значить, Путін здольний ужити ядерну зброю у нейкій критичній ситуації. Треба в цьому не сумніватися. Але він хоче зостатися у білих пальчатках. І зробити це за кошт Білорусі. Ось тому він уводить зброю туди. Лукашенко нічого не вирішає, вирішає Москва. І йде таке заігрування, що тут він обороняє союзну державу, все, зброя заведена у Білорусь. А коли йому треба буде вжити цю зброю, він просто Лукашенку примусить. Або ти будеш жити, або ти зробиш те, що ми кажемо. Або згубиш воду, він все зробить. Розумієте, от у чому небезпека. Коли атомна зброя буде запущена з Білорусі, у отказ по ким будуть бити?
Ну, да. По Беларуси, не по России. Россия останется сбоку, то кто-то же они, вот мы же тоже оттуда. Разумеется, тому это довольно небезпечная політика, ну, подлая, як звичайно, вот, подставить чужую країну, подставить другий народ, дали ему эту зброю и праз этого своего халуя, вот, Лукашенко зрабіць такую аферу. Пакуль што гэта немагчыма. Ну, мы не бачым такой сітуацыі, каб цяпер нешта здарылася. Але ўсё можа быць, улічваючы, што гэтыя людзі здольны на ўсё. Калі такому чалавеку задаюць пытанне, а што здарылася з падлодкай Курск? Она утонула. Ну так, да. Разумеете, у людей, у человека няма ніякай эмпатыі. Это страшные люди. Вот. Тому относиться до этого треба серйозно, але не панікувати. Розуміти цю політику. Скажіть, будь ласка, а все ж таки в Білорусі з'явилася у квітні 24-го року нова воєнна доктрина. І коли ми її уважно перечитали, ми зробили такий висновок, що Лукашенко дуже так тисне на гальма і хоче бути більш обережним. Чи, на ваш погляд, чи може він уникнути, якщо, от, як ви кажете, йому накаже Путін увійти у війну, втягнути Білорусь у війну, чи може він таки це уникнути, чи як він буде діяти, на ваш погляд? Ён цудоўна разумее, Лукашенко, што не можна ўступаць у вайну, таму што як толькі ён уступіць, скажем, паслаў бы войскі в Украину, во-первых, войски не хочут. Войски не хочут, они не разумеют, на что воевать с Украиной. Ну, может, там пару таких русских генералов. Во-первых, войско ему уже не подпорядковывалось. Это первое. По-другое, народ это воспринял бы крайне негативно. Потому что супраць, ну, большиня народа. Ну, навошта Беларусі воевать? Навошта? Россия зразумела. У них есть великодержавные интересы, есть Путин, а Беларуси на что? Вот. Тому Лукашенко это разумее, что народ супраць, войска не падтрымлівае. И як толькі, скажем, ён бы зрабіў такі рух, то яго улада канцы. А для яго самая галоўная яго ўлада. Ён на гэтым памешаны. Ён же псіхапат. Это, кажу, з медыцынай засведчана яго ўзровень. І ён памешаны на ўладзе. Любымі сродкамі трымацца за гэтую ўладу. І таму ён будзе трымацца да смерці. Хіба толькі яму ставяць там пісталет у патыліцу і скажуць, давай загад застрэлім. Хіба толькі тады. А так ён пойдзе на розныя хітрыкі, каб не ўлезці ў вайну, каб захаваць сваю ўладу. Яму пляваць на беларускі народ. Ён яго 50 тысяч у турмах, ён яго зараз рэпрэсуе, катаюць, забіваюць, разумееце, знішаюць культуру. Яму пляваць на это ўсё. А вот свая ўлада, свой інтарэс для яго это галоўнае. І таму ён будзе до конца супраціўляцца, ён будзе, як кажуць, петляць, ён будзе обманываць там Пуціна, а Путін будзе обманываць яго. Это ж не значыць, што яны адзін аднаго любяць там Пуціну і Лукашенко. Лукашенко хітрэйшы за Пуціна. Пуцін падлейшы, а гэта хітрэйшы. І от у іх такі сімбіоз двох няходнікаў. Зіновію Станіславовичу, скажіть, а такий варіант можливий, щоб був якийсь заколот, або щоб такий, ну, я не знаю, щоб Лукашенка могли ліквідувати або відсторонити від влади ще при житті Путіна, при наявності Путіна? Чи це може змінитися в Білорусі режим тільки після Путіна? От яка ваша думка? Коли заколот вот в цій ситуації, він може теоретично здаритися тільки в той ситуації, коли конче потрібно буде Путіну, каб Лукашенко вступив у війну, а ён не вступає. І от тоді може бути заколот, але гэта заколот буде падрыхтаваны Росіяй. З боку Білорусі, з боку от тих халуєв, які вакол яго, все це, ну, які там заколот. Яны сагнуліся ў 3 пагібелі, яны, так сказать, падтрымліваюць этот режим, эту палітыку, глядзяць яму ў рот. Яны не мысляць дзяржаўна. Таму што нават пры Гітлеру было 40 же было паўстанне супраць фюрера, 40 разоў пробовали знішчыць фюрера. Таму што там былі афіцеры, якія бачылі, што канцы будзе Германія, што Гітлер не туды вядзе. І яны, маючы дзяржаўныя інтарэсы, маючы інтарэсы нацыянальныя, ну, так як яны разумелі нямецкія, яны хацелі знішчыць фюрера і рабіць далей сваю палітыку.
сярод асяроддзя Лукашэнкі гэтага няма дзяржаватворных людзей. Ім наплевать на эту Беларусь, абсолютно. Яны просто халуі ў гэтым вот рэжыме і выконваюць рускую палітыку. Вот. Таму закават супраць Лукашэнкі сярод яго асяроддзя практычна выключаецца. Калі ён мог бы быць, то толькі арганізаванай Расіяй. Зенон Станіславович, я вам надзвичайно вдячний за ваш час, за ваші компетентні, дуже глибокі пояснення того, що відбувається в Білорусі. Це надзвичайно потрібно українському суспільству знати, розуміти, в тому числі оті зауваження, які ви висловили щодо пропаганди. Я вважаю, вони є надзвичайно слушними. Дякую вам. Дякую, слава Україні, разом переможемо. Героям слава. Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks був Зенон Позняк, один із співзасновників Білоруського народного фронту «Відродження». Побачимося.